І далі ефір продовжить інспекція ринку нерухомості України. Попри воєнний стан, ціни на квадратні метри продовжують зростати, ба більше росте і попит на нові квартири, щоправда, не у всіх регіонах. Мої колеги проаналізували ціни на житло на Київщині, у Дніпрі та в Івано-Франківську і готові показати арифметику купівлі і продажу житла, а також розказати, як можна застрахувати свою квартиру від прильоту. Згарище і уламки цегли на місці родинного гніздечка. Олександр показує залишки свого таунхаузу в Ірпені, будинок, у якому щойно закінчили ремонт. Згорів на початку березня 2022 року. На цій вулиці тоді велися запеклі бої. І тут було таких багато речей, згорівши БМП, воно було взірване. Це, бачите, це, я так розумію, якийсь снаряд. Будинок лагодили і чепурили 4 роки, розповідає Олександр. Поспішали до народження донечки. Вона з'явилася на світ на 2-й день повномасштабної війни. Від нової кухні залишилось нічого, обгорівши якісь частини металеві, от як згорівший духовий шкаф, наприклад. Тут був телевізор, а тут починались вже меблі. От цієї частини. Тут були такі в стелю білі меблі кухонні. Все вигоріло, прикриття з 2-го на 3-й дерев'яне було, тому воно все згоріло. Олександру з дружиною і немовлям на руках довелося знову з нуля шукати відповідь на житлове питання. Війна вже 2 роки поспіль диктує тренди на українському ринку нерухомості. Люди змушені залишати домівки у прифронтових районах і шукати нове житло на безпечніші території. А отже, що ближче оселя до західних кордонів України, то дорожчі квадратні метри. І ціни, особливо в новобудовах, продовжують рости, наголошують аналітики ринку. Львів, як один з регіонів, у нього вартість квадратного метра виросла за останній півроку на 100 доларів. І сьогодні сягає рекордних 1360 доларів за квадратний метр. На 2-му місці столиця незмінно 1240 доларів за квадратний метр. На 3-му місці Дніпро і Ужгород. І замикає, так би мовити, у цю лідируючу позицію. Це київське передмістя. Будівельний бум нині в Івано-Франківську. Одній з найбільших профільних компаній міста розповідають, зараз аж 15 великих об'єктів у роботі. Серед покупців, здебільшого, переселенці. Люди розуміють, що ситуація трошки надовго затягується, і тому зосереджуються і вже хочуть тут проживати таке на постійному місці проживання, перевозять свої сім'ї. Зазвичай покупці цікавляться помешканнями з ремонтом, до яких можна одразу переїхати. Одна кімната зал 17 квадратів, також гарна, велика, красива, простора спальня 20 метрів квадратних, повністю готова до заселення. Така двокімнатна квартира обійдеться у 75 тисяч доларів, каже Володимир. Від початку року житло в Івано-Франківську здорожчало на 10-15%. Серець від забудівельника від 700 доларів за метр квадратний, і квартира вже з ремонтом, можливо, 1700 доларів за метр квадратний. А ось ринок оренди в Івано-Франківську просів. Пропозицій більше, ніж люди, які хочуть орендувати. Відповідно, немає такого попиту, відповідно, кожен починає депенгувати цінами. Можна взяти навіть від 5 тисяч гривень. Один з найкращих районів міста. Тут в нас 2 окремі кімнати. Зроблений сучасний ремонт. Ця квартира здається в оренду в Дніпрі. Попит на житло тут, попри відносну близькість до лінії фронту, завжди високий. Утім, нині, кажуть ріелтори, чи не вперше за останні роки бракує клієнтів і на винаймання, і на продаж. Вартість її 17 тисяч гривень на місяць. Шукаємо орендарів. Якщо казати, скільки вона коштує, щоб продати, продати вона вартує десь 70 тисяч доларів. Через періодичні обстріли міста зрив угоди вже закономірність. Отримуємо передоплату, готуємо договір. Інтервал 1 година, 18-19. За цей час відбулася тривога, люди послухали, змінили своє ставлення і кажуть, ми більше не будемо знімати цю квартиру.
Будувати своє майбутнє попри війну в Україні заохочують державні програми. Є оселя, де є змогу отримати кредит на срок до 20 років зі ставкою 7% річних. Військовослужбовці, медики, педагоги і науковці можуть придбати житло взагалі під 3%. Ми бачимо статистику від держави, що більша кількість позичальників по цій програмі, вони є родини військові або родини військових. Отже, вони роблять погоду на ринку, в першу чергу на ринку нових об'єктів. Нові квадратні метри змушені шукати ті, чиє помешкання не підлягає відновленню після обстрілів. Герой нашого сюжету розповідає, отримав сертифікат на придбання житла за державною програмою. Це будинок, в якому моя родина придбала нову квартиру. Зараз держава активно, Ірпінський регіон, видає всі сертифікати. І ціни підросли в деяких випадках на 10-15% на нерухомість. Ну от, як ви бачите, нова квартира. Як продовжується у нас, іде ремонт. Коштувала вона 79 тисяч доларів. Тут 105 квадратних метрів. Упевненості в завтрашньому дні додає можливість застрахувати квартиру від імовірного удару. Такі послуги вже з'являються у страхових компаніях. У разі руйнування чи пошкодження житла внаслідок війни можна одержати компенсацію близько 2 мільйонів гривень. Щоправда, ця пропозиція не поширюється на прифронтові регіони. Для прикладу, якщо ми захочемо застрахувати квартиру на умовну суму 1 мільйон гривень, то наш платіж за рік становитимось усього в середньому 3 315 гривень, що неспівставно з тими компенсаціями, котрі ми можемо отримати у випадку, якщо прилетить. Застрахувати можна і техніку, і сам ремонт, але для цього треба запросити експерта зі страхової, щоб він перевірив, що це дійсно у вас наявне, присутнє у квартирі. Аналітики констатують, ринок нерухомості потроху стабілізується. Хтось навіть в умовах війни планує тут своє майбутнє. Хтось вирішив лишитися за кордоном і продає житло в Україні. А хтось, навіть втративши власну домівку, починає життя з чистого аркуша і нових квадратних метрів. Ніна Коломієць, Олена Мендалюк, Жанна Дучак. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».